Значит, що там? Як там? Да, говори. Що? Вітаємо. Вітаємо. У міськрадіо оприлюднили списки. Май. Ну, мені по-другому не виходить. Дізнайтеся з нашого матеріалу. Я ще раз хочу. Алло, ще тебе парад не раз напомнив. Прежде всего вибирают женское. Ждут. Та прийняли програму бюджету участі. Вау! Ну що вам опять не понравилось? Я не знаю, просто очень смешно. Все, давай, соберись, тряпка. Студенти університету імені Альфреда Нобеля. Та в смислі, я як почала, хорошо. Зміст підготовки перекладачів та сучасні вимоги професії. Юху! Бідненький зритель, я бідненька. 10 лет, Катерин, я не хотел узнать ваш возраст, я хотел вашего ребенка. Ну, то мне надо так, то так, ну вы уже определитесь как. Дізнавались мы. Все, потекло. Нормально? Отлично. Я приглашаю и вас пополнить ряды почитателей этого шабаша.